now we hide. In its jaws is an end or a beginning, and we will never know which till that last black bite. Should we lay down for it then? Що ж нам чекати на нього? Дати вцепитися в наше горло? Загальна історія, знайти... Судіб тягнуться скрізь нашу реальність і час, і зводять разом однодумців для боротьби з спільним ворогом. Остання глава. Ейвор йде в гості до старих друзів і вірних союзників, а потім відправляється в нову подорож, далеко від дому. Знає, що сили рано або пізно полишить його. Нас. І Вовк візьме своє. Я знаю одне. Кожен день – це дар мертвим живим. Ціна за кожну посмішку чи сльози. І коли Вовк з'явиться, у нас залишаться ті, за кого ми воювали. Ви – мій народ. Я буду дратися з Вовком за кожну частинку цієї землі. Він не забере мене. Я дістану для вас дні сміху та... Тож цініть їх і використовуйте правильно. Так, друзі, я всіх вітаю. Свартфельфахейм. Я в якомусь... Ой, дивлюсь не туди, звичка. В якомусь випуску я вже робив на Human Last Games, що виходить Last Chapter по Assassin's Creed Valhalla. Повинна була вийти вона 6 грудня, але я побачив, що оновлення вийшло раніше чомусь. Ну, тобто на тиждень раніше. Ну і думаю, Калісто Протокол у нас все одно 2 числа, то чому б не спробувати Вальгалу зараз. Налаштування я зробив так, майже все на максимум, в 2.5К, 2070 Супер повинен все це потягнути. І тому давайте подивимось, що в нас там буде по завданням. У нас є завдання Ворон та Кукушка, а ще Дар з іншого світу. І я не знаю, от саме яка з них являється початком нової глави. А, ось. Мабуть. Ну, давайте спробуємо, мабуть, це. А ці завдання, так чи інакше, ми зможемо з вами зробити потім, якщо будемо робити. Ну, всім приємного перегляду, погнали. Я сподіваюся, світло буде. Сподіваюсь, вам буде цікаво. І Калісто Протокол, звичайно, теж потім буде. Я вже забув, яка тут механіка, чесно кажучи, як тут що користуватися. Зараз будемо згадувати. Ух ти ж, який... Вау! Це я що, колись придбав? Я вже й забув. Так, а ти можеш... А, ти тут... ми тут не можемо швидше, наче. Хто тебе найняв? Кому ти служиш? Так, ні, спочатку я перемкнувся. Випадково не туди, куди потрібно. Ми можемо пустити, здається, і так. Ага. О, ви бачите, не все, да? Секунду. Зробимо ось так. І повертаємося. Так. А, тут, мабуть, нам треба буде в сон піти. Не знаю точно, зараз подивимося. Взаємодіяти. А це ми думаємо про наш Рейвенсторп. Наш дракар, до речі, там стоїть. Ейвор. Ейвор. Опа-па. Я все ще з тобою. А частинки з твоєї пам'яті. Ти змогла укрутити Одіна в собі. Але все ж таки я не зник. Я з тобою завжди. У самій глибині твого хух. Чи закриєш ти мене назавжди у пітьмі до самої смерті? Чи будеш вчитися у мене, щоб краще зрозуміти, яким був світ? Мої часи. Але не тут. Не про тих, хто ніколи не зрозуміє, що ти таке. Хто ми? Якщо хіба ти не зробив все для свого клану? Тож скажи їм до побачення і направляйся в дальні берега, до нових пригод.
Так, ну я сподіваюся, що ми зможемо ж потім повернутися в Рейнверстоп і доробити ті завдання, які у нас є. Оу! А, це вже наш басім, типу. Нічого собі. Вейвер відправляється з пам'яті Одіна. Моя боротьба з Локі була бурною, але короткою, і перевела до розуміння того, хто ми є. Але ж куди нова боротьба приведе тебе? До речі, Assassin's Creed Mirage теж буде цікаво пограти, бо тут буде басім. Тож трошечки буде прикольно для музики. Так, пошук до інших згадувань, фільтр по інтенсивності емоцій, горе, жажда, печаль. Ага, є. Образи з будущого, з майбутнього. Подивимося, куди Ейвор нас доведе. Так, ну, затравочка непогана. Прощай, Тельстан, прощай, король Альфред. Ага, одразу декілька завдань. Реймерсторп. Остання глава, рекомендована мощ 428, а у нас, до речі, орден, що ви побачили, всіх вони вже знищені. Основна глава закінчена і Реймерстоп 5-го рівня, чи навіть більшого, я вже не пам'ятаю. Треба дивитися. Тобто це одні з моментів, які потрібно, щоб були виконані, коли ви хочете пройти до Last Chapter. І так, завдання. Прощай, прощай, прощай. Давайте почнемо спочатку. Хайсамом Рейвенсторм. Хайсам — це у нас один з незримих, здається. Ну, типу асасінів, скажімо так. Рейвенсторм. Тоді спочатку до Хайсам. Ти шукаєш смерті? Крадій! Хайсам. Хайсам. А чого воно не відмічає мені? Дивно. Ну, добре. Зараз будемо шукати. Контора Хайсама. А ще один фрагмент десь тут. Так, ну тоді нам сюди. Так, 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 так. А, ось воно, що. Фрагмент десь поряд. Ось, єс, синхронізація. Так, давайте прокрутимо час далі. А, це типу там рік вперед, наприклад. Ейвор, то ти продумав про моє... Те, що тобі запропонував? Вау, ні, Хайсам, не подумав. Що це за пір'я? Значить, я спрошу, запитаю тебе знову, але вже завтра. Як такий скромний муж поває своє сильне серце. Ти про що? Ти так пильно працюєш для чужаків. А прямо за весь світ. Такий навик більш ніде не бачив. А? Дякую. Ти не пікуєшся по своїх рідних? Це свій клан вдома? Ти пам'ятаєш про свій... У мене є те, що ти звеш кланом, але рідних немає. Можливо, я і через це і вступив в ряди незримих. Вони відносились до мене як до сина. Я також втратив рідних. Але отримав іншу сім'ю, клан Вороду. Заради них я готов пожертвувати своїм життям. Я цією ж силою дорожу життями людей. Незримі приймають всі ряди всіх, а потім... А тому нашої любові заслуговують всі. У тебе дуже славна ціль, Хайсам. Я не зміг би сфокусуватися лише на цьому. Моя голова часто десь букає між нинішнім і майбутнім. І я ще не зрозумів, чому. А? Вже пора? Вибач, Ейвор. Ми займаємося строго по розкладу. Так, я розумію. Бач тобі з ними. Вони своєвільні. Що за дивне вбрання?
футболка прикольна. Дуже дивні завдання, чесно кажучи, поки що. Не розумію прикол. Ну, окей, будемо запам'ятовувати інформацію. Так, далі. Альфред. У Есексі, да? Де у нас Есекс? Мерсія, Есекс. Столиці Есексу. Це будуть у нас Вінчестер. О, тут треба ще буде знайти його, да? Ну так, столиця все наче тут. Хоча... Есекс. Суссекс. Ні, ну якщо з Альфредом, то... Тут, скоріш за все. Ну поки що якось нудновастенько. Це тільки для тих, хто там лором цікавився і цікавиться, то воно буде норм. Подивимось. Ну це початок. Потім, я думаю, буде веселіше. О, собор Олд Мінстер. Фрагмент згадувані Ейвера десь поряд. Так, поки що не бачу. Поки що бачу. Ну, треба спускатись, скоріш за все, да? Ну, окей. А, ось, бачу. Фрагмент десь поряд. Ну, це, до речі, можна теж взяти. Ага. Відновимо наше здоров'я. Так, що у нас тут? Тут, до речі, щось повинно бути вже цікавіше, бо я навіть не знаю, що очікувати. Альфред взагалі не тут повинен бути. Він взагалі там десь на хуторі якомусь, на болотах. Колору був фостер. Місце в час... Не той час. Трошечки змінити треба. О! Це раніше чи пізніше? Лорд Кінг. Король. А, Ейвор. Ейвор. Вітаю. You are welcome here. How does it feel to be home? Як це відчувати себе вдома? Not as free Не так легко, як можна подумати. It has been many years since я повернув собі владу багато років тому. I have never taken it for granted. Але більше не сприймав її як повинне, потрібне. З того часу багато чого зробив. Гутром і я, крок за кроком, ми рухались до розуміння. Тож скоро ми заключимо з договір. Саме тому ти мене покликав, щоб знайти розуміння? Сподіваюся. Ти один з владик Великої Мерсії. Твоя дружба могла б стати благом для всієї Англії. Давай зробимо із тобою договір, Ейвор. І всі землі з півночі до сходу. Щось там не побачив. В обмін на що? На клятву вірності. Не мені, але Христу. І ордену, що я созвав від його імені. What the fuck? Це велика честь. Дякую за довіру. І ось що я тобі відповім. Ти дав мені його багато років тому. Він дуже гарний. Але тяготить мій карман. Куди більше, ніж серце. Кишень. Це відмова? Не переймайся. Це не причина для нового роздору. Я приїжджаю взагалі звідси, далеким берегам. Тож від мене беди не буде. В пошуках нових земель, нових війн та перемог, в пошуках себе. А, це найважка ціль в житті. Що ж, в добрий путь. Хай Господь буде з тобою.
Що і так хватає богів в мене тут. Тож твоєму краще обрати інший дракар. Так, ну і трошечка така довестенька. У нас ще... Зараз, карта світу буде доступна. Так, завдання. Тепер нам Едо Етельстан. До Східної Англії. Етельстан. Ух, а я не пам'ятаю, де він. Ага, все окей, мабуть десь тут. Просто воно так і називається, я думав це частинка якась, а воно так і називається. Східна Англія. Десь там, ой, вибачте, не побачив. Так, ну давай. А, ось там, все, бачу. Цей корабель, він зі спогадами, перепен десь поряд. Так, а ми можемо якось забратись тут? Можемо, окей. Все б добре, але з такими, блін, латами... Так, спогади десь близько. Ну ось вони, ми їх знайшли. Так. Починаємо. Опа-па. Його образ дивиться на схід. Послухай Нельгау, великий завоюватель для себе... Дав себе покорити. Ейвор! Скільки ми зим з тобою не бачились? Забагато, друже. Що тебе забавило? Я майже не пізнаю тебе. Невже Гутрума змінив другий муж з м'яким серцем? Не оби тобі Гутрум і вправду щесть. Тепер мене звати Етельстан. Я так був хрещений. О, тебе хрестили. Нове життя з новим ім'ям. Ціною всього, що ти добився. Моя життя далеко не така велика. Ми з королем Альфредом заключили дуже-дуже гарний мир. Він отримав Західну Мерсію. Ну, а я іншим. Дани тут пустять свої корні, Ейвор. І яром стане Христос. Це могучий Бог. Його жертва дарує великі блага, прощення, надію та любов. Скажи, тобі не хочеться послухати його слово? Нема часу на нових богів. Я покидаю Англію. І прийшов лише попрощатися з тобою. Відправишся в землю свого батька? О, ні. Нові краї. В пошуках чого я ще не бачив. А, розумію. Подорож достойна Одіна. Ти явно розділяєш його тягу до знання. І странств. Так, розділяю, це м'яко сказано. Пішли. Поки ти тут, будемо пити і розповідати, якщо це наш останній пір. Він повинен бути найкращим. Угу. Так, і нам тепер треба в Норвегію, здається. Так. Так, і тепер давайте на всяк випадок я все-таки передивлюсь. Так, стоп. Забута сага, це ж воно? А, стоп. Угу. Забута сага і остання глава. Ні, забута сага це ж попереднє наче було, да? Чи ні? Я вже забув, чесно кажучи. Давайте хай це буде остання ж глава, Last Chapter, то ми його і будемо проходити. А забуту сагу я просто не пам'ятаю, я починав її чи ні. Ну да, здається, забуту сагу я проходив. Ну окей. Так, знайдіть цей фрагмент в Норвегії. З Харальдом. Ну я приблизно пам'ятаю, де це знаходиться. Атлас. Англія. О, стоп. Норвегія.
А, він зразу переміститься, окей. Приблизно я пам'ятаю, де це повинно бути. Це, здається, тут. Хоча ми наче тут були, там просто були червоні ці чуваки. Я подумав, що це вороги, скоріш за все. Так, чуваки, давайте. Кищ. О, нам от, нам підказують вже. Туди кудись. Все, пішли. Тюм. Сам ускладнив собі завдання. Ну окей, буває. А, де вхід? Та сюди йди. Ага. Давайте по дорозі підемо. А, ось і вхід, окей. Так, дякую. Десь, мабуть, тут. Тут повинен бути останній фрагмент. Дім короля Харольда. А, все, я не бачу. Мабуть, прямо перед входом. Найс, окей. Я вже близько. Ох, вибачте, друзі, що так довго вийшло, ну. Я би порізав просто, якщо було б світло на монтажку і зайве прибрав, але ж немає змоги. Так, трошечки далі час прокрутимо. Юний Гарольд завоював багато слави. Скільки пройшло? Років 12. Сігурд, Івере, вітаю вас. Пішли. Мені сказали, що ви до нас прийдете, але ж я не чекав вас так скоро. О, нова мапа. О, багато крутих мужиків дивляться на карту і, як завжди, пожирають очами її. Так, я пів життя провів за начерченням цієї мапи. Але цю частину ми не хочемо завивати, ми хочемо допомогти. Ісландія? Так. Наш друг Інгольф пише про якісь страждання в своєму новому поселенні. Зими там сурові. Ще й раз притам. Я відправлю йому воїнів і припаси, підтримати порядок і пережити зиму. Тож сам Тор посміхнувся нам. Не дарма ти сюди приплив, Ейвор. Скажи, ви з братом готові піти в похід? Я впевнений, що краще за вас двох це ніхто не зробить. Ейвор, це наша доля. Я чекав таке. Скажи, що думаєш? Чи хоче твоє серце піти в похід? Дякую дуже. Але мене вже не манять пройдені тропи. Я прийшов попрощатися. Раз і назавжди. Назавжди? Тож ти покидаєш Англію? Так. Я пливу на захід. Сам. Ті краї, яких нема на мапах. Але навіщо? Дізнаюсь тоді, коли туди прибуду. Я відправлю завтра. А цей день мені хотілося провести з тими, кого я люблю. Розповімо багато старих класних історій. Наскільки давніх? Достатньо. Ти розумієш про що? Дядька, залиш нас одних і принеси нам, щоб похавати. Що ж, з чого почнемо? Угу. О, до речі, він тут є. Давайте скажемо привіт. Прощайте, мої ворони. Бабулєсік рахує, да? І що ти? Окей. Набіги, забута сага. А. Временсторп, окей. Ну, чесно, початок дуже душний.
Але що поробиш? Цікаво подивитися, що буде далі. Давайте Рейвенстор подивимось. І на цьому будемо вже завершувати, я думаю. Англія. Така от. Інтро-серія. Зі всіма треба попрощатися. Дуже, вже дуже близько. Реально враження, що наче на HDD стоїть щось. Так, ну я думаю, що треба ближче до основного... Опа. Ні. Чи так? Чи це завдання? А, ні, все ж таки правильно. Сюди. А, вон воно що. Вибачте, вибачте. А, ось він. Ну ти запригувати будеш сюди? Отак. Так, і давай. Синхронізацію. Зараз відпливати буде просто, мабуть. А ось і воно. Останній спогад. Навіть не дочекаєшся ранку? Мені треба прибути в Лондон до кінця тижня. Мене там чекає дружина. Навіть ні з ким не попрощаєшся. Моє рішення всім відомо. Але не день. Рандві знає, що ти відпливаєш? Так. Ми вже попрощались. Скажи, Ейвор, навіщо все це тобі? Пам'ятаєш мої перші спогади? До прибуття в Англію. Один і Сігурд, овки, норни. Так, пророчества, багато з яких збулися. Валко, то були не пророчества, а спогади. Мої. Ну, не зовсім мої. Мені воно дісталося від іншого. Того, хто живе у мені. Мій второй хух, розумієш? Я боюсь, що ні. Мені довго здавалося, що у мене лише дві можливості. Піддатися злим спогадам, або відкинути їх зовсім. Але тепер я бачу інший шлях. І з роками мене манить все сильніше. Я хочу дізнатися ці тайни. Я не знаю, куди це мене приведе, чому я можу дати волю. Саме тому я хочу поки що побути на самоті. Я розумію. Дякую, що сказав. Дякую за довіру, Ейвор. Що ж, обнімемось, друже. Валка. Прощай, Ейвор, брат Вовка. Да приведе тебе Одін. Не в цього разу, Валка. Тепер я поведу його. Ну, тепер вже цікавіше. Опа! А він це бачить? Ну, Басім до вашого ізма, це Локі. Басім, правильно? Уільям Майлз? Я хотів зустрітися з тобою особисто. Ти сказав, обличчя до обличчя, ось я тут. В якомусь сенсі. Так, поряд, але далеко. Дуже хитро. І спам проявив дуже круту хитрість. Воскріс, гібернація, план ти готов... Ти готував багато років. Тоді треба імпровізувати. Ти провів в симуляції велику частину останнього тисячоліття. Навіщо поспішати ще в одну? Мені дуже цікаво. Я давно не бачився з моїм другом Ейвором. Хотів дізнатися, чим закінчилась ця велика сага. Тепер ти дізнався, що тепер? Куди буде йти? Буде йти Басім? Як можна далі, Уільям? Цього я й боюся. Не треба. Я дорожу кредо, що веде нас, як і раніше.
Але поки що вам не споритись з тим, що я залишив. І це треба пофіксити. Тож, давайте приступати. Стій. Якщо нам потрібно буде працювати разом, у мене є одне прохання. Ну, говори. Тепер вже цікаво. Угу. А, тепер ми виходить, що будемо грати якусь частинку зараз в реальному світі, я так розумію. Ну, типу, у наш час, там, 2020 якийсь рік, мабуть, плюс-мінус. Де? Басім. Ага, я був правий. The Vikings. The Vikings. Це у нас такий анімус. Так, а вони ж всі поїхали тоді наприкінці гри. Звідси там була ціла команда. А це що? Допінг? Viable genetic material obtained. Знайдено генетичний матеріал. А, він набрав навпаки. Genetic memory extraction has begun. Estimated sequencing time 29 days, 3 hours, 4 minutes. Треба для розшифровувати ДНК. У вас очікує багато чого цікавого, містер Майлз. Цікаво. Так, а вони ж поїхали кудись до своєї подруги, чи куди, яка там типу зникла, я вже забув. Як же це дивно. А як же Рагнарьок? Сумерки богів? Він і вправду наступив? В якомусь сенсі. Сталась катастрофа, як у ваших легендах. Землетрясені, бурі, воїни, війни, голод. Мій народ помер, а твій навпаки. Але ж, по твоїм словам, наших богів не було. Хіба сили природи могли взяти, визвати все це? Як би тобі пояснити? До речі, чути музику? Ти знаєш, що таке сонячна вспишка? Мабуть, ні. Тоді одразу пояснити не вийде. Не переймайся, батько. Часу у нас багато. Блін, аж мурашки по шкірі. Оце гарний кінець на сьогоднішню серію. The last chapter. Дякуємо за гру. В смислі, це все? What? Що? В смислі, гра на одну серію? Це як взагалі? Так, я поки що не зрозумів прикол. Давай назад. О, параша русні. У мене шок трошечки. Так, давай, давай, тоді стоп. Що в нас тут? І так, хоча корова дібралася до самої землі Пікт. Так, стоп, це, мабуть, щось не те. А, ну окей. Це про Касандру, окей. Так, стоп, дай мені сюди. Продивитись. Немає чого тут ще вже звучати, досліджувати. А, посох тут. Увійти в анімус. Поки що я взагалі в шоці від того, що я побачив, тому що наче кінець, а наче не кінець. Окей, цікаво. А може це типу інтро, і гра буде потім? Ну подивимось, дуже цікаво виходить так. Знаєте, мені не хочеться вирізати щось, тому що, щоб ви, ну просто відчули все те, що відчуваю я. Дуже-дуже цікаво. Так, ну парі через Q це я пам'ятаю, так. Да.
Так, ну давайте подаем стрельну расторпи. Ага. А це не могло бути таке, що, типу, я не допройшов колись тоді. Забута сага. О, слухайте, ну давайте тоді Last Chapter я таки залишу. І в нас залишиться ще Ворон і Кукушка, Забута сага. А наче Забуту сагу я грав, чи не грав, наче грав. І подивимося, що там буде. Назову це, в принципі, мабуть, як і є, Забута сага, яка мене здивувала, але ж, ну що зробиш. Дякую вам за перегляд, зустрінемося, я думаю, в наступній серії, я не знаю просто. Може це прикол якийсь або бах. І 6 грудня вже буде все більш-менш ок. Тим не менш, залишив вже все, як є. Дякую вам за перегляд, з вами, як завжди, був Фімон, і як завжди, кайфової вам гри.